Сьогодні Олександрійщина попрощалася з двома героями, які загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Валерія Коржова та Сергія Костенка в останню путь олександрійці проводжали навколішки. Двохрічний Валерій Коржов народився і виріс в Олександрії. Останні роки проживав з родиною у Кропивницькому. Він був професійним рятувальником і в перших рядах пішов боронити рідну землю. 23 квітня загинув від смертельних поранень. Серед своїх друзів, своїх колег він користувався авторитетом. На нього можна було покластися. Він ніколи не відмовляв, якщо в його силах допомогти, чи то своїм колегам, чи то просто громадянам. Сергію Костенку було 42. Випускник і викладач Олександрійського педагогічного коледжу прийшов до військкомату у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Там він востаннє бачився зі своїм колегою і наставником Анатолієм. Мене залишили в територіальній обороні. Сергій пішов туди, де спекотно, для того, щоб російські війська не прийшли на нашу Олександрійську землю. Вчора, перебуваючи на чергуванні на блокпосту при в'їзді в місто, ми знову зустріли Сергія. Він приїхав на нашу землю. Але поїхав це раз не додому. Поїхав у вічність. У захисників залишилися овдовілі дружини і осиротілі діти. Родинам загиблих олександрійці висловлюють найщиріші співчуття. Катя, Єлизавета, Анатолій Дмитрович, Наташа, Іра, Ваня. Я не знайду слова, які міг би вас заспокоїти, але хочу сказати, що ми переживаємо, ми всі олександрійці переживаємо таку ж біль, яку переживаєте біль ви. Ми обов'язково кожної весни принесемо квіти на могили наших захисників. Валерія Коржова поховали на центральному міському кладовищі поруч із батьками, а Сергія Костенка – на військовому цвинтарі. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.